Піддавалися примусовій праці, проживали в суцільній антисанітарії та не отримували заробітну плату. На Харківщині у селищі Мала Рогань двоє фермерів тримали в рабстві групу людей. Незаконні дії здійснювали 56-річний чоловік та 60-річна жінка на території власного фермерського господарства, яке займається розведенням великої рогатої худоби. Особи на території Харківської області використовують осіб з метою трудової експлуатації. В ході проведення досудового розслідування був проведений обшук за місцем, в ході якого були вилучені документи та речові докази. Під час обшуків правоохоронці виявили 9 людей. Їх змушували безкоштовно працювати на фермі, а проживали вони у жахливих умовах. А давно працюєте тут? На фермерстві. А, це був 5 років. Скільки зарплату вам платили? Ну, казака. А тут так і було, хоч раз тут так і було. У фермерському рабстві перебували троє жінок, 5 чоловіків та 17-річний підліток. Вони доглядали за майже сотнею голів великої рогатої худоби. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснює прокуратура Харківської області. Ці особи здійснювали прибирання за тваринами, вони їх доглядали, годували, здійснювали іншу роботу, яку від них вимагали особи, які їх утримували. Також під час обшуків були вилучені 66 патронів та один запал від бойової гранати. Наразі ці предмети передані на експертизу. Утримували людей у трудовому рабстві за допомогою боргової кабали, а саме систематично штрафували за невиконання окремих робіт, також психологічно впливали чи навіть застосовували фізичну силу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 149 «Використання примусової праці осіб, які перебувають у вразливому стані». За словами прес-секретаря прокурора Харківської області Дмитра Чубенка, досудове розслідування наразі триває. Наразі всі особи, які залучалися до цієї праці, допитуються, встановлюються всі обставини справи. Найближчим часом буде вирішено питання про повідомлення про підозру раніше вказаних осіб. Якщо провину фермерів доведуть, їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Христина Асика, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.